Вітання! Подивіться на цей чорний квадрат на білому тлі. Квадрат як квадрат. А тепер навпаки. Жодної різниці, окрім обернених кольорів, правда ж? Ну добре, не буду містифікувати вас більше. Подивіться на них поруч. Це той незручний момент, коли нам кажуть, що світлий одяг нас повнить. Білий квадрат на темному тлі виглядає помітно більшим. У чому справа? Ця ілюзія була виявлена в 1867 році німецьким фізиком, фізіологом та психологом Германом фон Гельмгольцем. Вона отримала назву «ілюзія освітлення» або «ілюзія ірадіації». У зорової системи є два основні типи нейронів. On-нейрони – чутливі до світлих відтінків. І off-нейрони – чутливі до темних. Так от, on-нейрони реагують значно більшим збудженням, максимально виділяючи і збільшуючи в нашому сприйнятті світлі предмети на темному тлі. Ця особливість допомагала виживати нашим далеким предкам, візуально збільшуючи об'єкти при поганому освітленні. Ось і виходить, що прадавні системи пристосування, які все ще діють у нашому мозку, псують настрій пухким паняночкам, які полюбляють світлий одяг. А на сьогодні все. Але далі буде. До нових ілюзій!